Давайте почнемо з того, що ми підписали з Євросоюзом угоду про вільну торгівлю. Це значить, що всі країни не повинні обмежувати свій експорт. Ми говоримо про, про легені України, ми говоримо про незаконну про експорт. Кругляка. Про що ми повинні говорити? Про незаконну вирубку лісу. Так. Давайте знаходити причину і з нею боротися. Не варто боротися що з наслідками. Якщо ми подолаємо незаконну вирубку лісу, а скажіть, будь ласка, а хіба можна незаконно вирубати ліс і тут його переробляти? Хіба можна? Це комусь від цього легше стане? Не стане. Давайте боротися з причинами. Це робочі місця, я перепрошую, це важливо. Ціною якою? Знищити Карпати? Ні в якому разі. Так ось, давайте боротися з незаконною вирубкою лісу. Це все популізм, заборона. Ми підписали угоду, всі країни ЄС не мають обмежень на експорт. Чому Україна, підписавши... Дайте сказати. Чому Україна, підписавши цю угоду, тут же починає порушувати? Неправда. Чому? Ви не порушуєте. Нічого не порушує.